я хочу сказати, що я дав мені Бог так, що я з ним досить багато спілкувався і багато років. Це була прекрасна людина, духовна людина, високодуховна людина. І завжди, дякуючи йому, я написав багато пісень на духовну тему, розповідання Христа, молюся Боже за твій день. І завжди йому показую пісні, спочатку тексти розказую, він каже, пан, це дуже добре. Його, мені здається, його не здається, а я, оскільки пригадую, що його найбільша така була ціль об'єднання церков. Завжди мені розказував, каже, як би то було, щоб і християни, ми були всі разом. Чомусь каже, того немає. От для нього, мабуть, було кредо його життя, щоб об'єднати всі церкви. А я пригадую, і скільки раз приїжджав через Тернопіль, завжди заїжджав до резиденції. А коли він вже в Києві був, у Києві ми заїжджали до нього з моїм Петром, директором, постійно я заїжджав. Деколи, якщо я міг мимо приїжджати, то мені зателефонував і десь міг образитися, що... Ну, я це розумію, це десь... Він хотів спілкування. Ми могли сидіти до ранку спілкуватися. Він такі історії розказує, цікаві. Ось. Мав честь мати від митрополита мати нагороди. От. Він мене нагородив мене першим орденом князя Костянтина Острозького. Номер перший був ордена у президента України тодішньої Леоніда Даниловича Кучми, а в мене був за номером третім орден. Це для мене була надзвичайно висока нагорода. Так, я маю державні нагороди, але це для мене нагорода була надзвичайно високою. Ось. Утім, орден Андрія Первозваного. Ось. Але суть в тому, це була десь, скажімо, якась така оцінка моєї скромної особи, моєї скромної роботи. Ось. Але саме головне, що я ще раз кажу, що у спілкуванні із ним в мене народжуються ці пісні духовні, попри пісень, які я писав, скажімо, розважального плану, ну, які я співав в концертах, я ж кажу, «Розпинать Христа» ми з Михайлом Ткачом покійно написали, потім «Молюся Боже за твій день», «Дорога до храму». Тобто, якось ми розмовляли, а він каже, «Степан, знаєш, каже, от, у тебе є місія на землі, так само, як місія священник. І десь ти робиш ту саму роботу, що робить священник. Тому що священник виходить перед алтарем до людей і сповідує добро. Так само ти виходиш на сцену до людей і так само сповідуєш добро». От мені це так запам'яталося. Багато дуже мудрих речей. Незвичайно мудра людина він був. І тому я завжди до нього з великою повагою відносився. І правду кажу, що як тільки я приїжджав через Тернопіль, їхав на концерт чи з концерту, я однозначно дзвонив йому, заходив, ми з Петю заїжджали, заходили. І ще ми могли до ранку говорити, вже світало. Ні спати не хотів, нічого. І я спати не хотів, тому що настільки було цікаво мені з тою людиною взагалі спілкуватися. І духовний наставник. Так, так. Ну, ви бачите, так сталося, що, на жаль, як я, моя жінка мені якось розказала таку річ, моя дружина Збучич, сказала таку річ, що їй, чи бабця колись сказала, що Бог до себе збирає переважно добрих людей, тільки добрих людей, тому що йому такі люди, як митрополит, йому такі люди так само потрібні біля нього. Тому мені, наприклад, зараз навіть дуже тяжко, тому що я вже не маю так з ким поспілкуватися. Ось. Ну, сім'я, друзі, але... Якось мені тяжко навіть зараз і говорити.
все. Я вам дуже дякую. Дякую.